Ну і загалом було б цікаво насправді розібратися, що означає це прокляття або заговір. Щодо різниці. Прокляття – це шкідливий намір, бажання зла або біди, спрямоване на когось. У фольклорі вважалося, що сильне слово матері, старої жінки або мольфарки може просохнути до душі навіки. Закляття – це магічна печатка або блок. Це як магічний бар'єр або ритуал, що закриває або стримує щось. Наприклад, закляли поле, щоб не родило, або закляли душу, щоб не могла піти. А заклинання – це інструмент чи комбінація слів для дії.